Вітаю, любі мої, на каналі Сімно, свята щодену, з вами я, Марина Полончак. 22 серпня і свої прекрасні 35 святкує сьогодні Марія Стефуняк із села Старуня Івано-Франківської області. Прекрасна дата для кожної жінки. І з любов'ю поспішають привітати вас люблячий чоловік Мирослав, сини Юрій та Максим, батьки Василь та Галина, брат Петро, який стоїть на захисті нашої країни із сім'єю. Також вітаю вас брат Павло з сім'єю та уся ваша велика родина святкує разом з вами. Дорога наша і мила, нехай сонечко щиро посміхається тобі щодня і дарує тепло та радість, дарує справжнє людське щастя. Бо ти у нас така хороша, наш промінчик сонця, наша радість, і ми всі твої рідні хочемо побажати тобі тільки розквітати у своїй жіночій красі. Нехай роки приносять тільки найкращі подарунки. Нехай буде міцним здоров'ячко, щастям та радістю нехай буде сповнений твій дім. Ну а серденько завжди приємно радує тепло родинного затишку. Рідні люблять, цінують, обіймають, цілують і дарують з любов'ю пісню. Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів твоїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Твої в цей шалений святковий час.